На Суспільному тема дня. Ми працюємо для вас наживо. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Нас також можна слухати на українському радіо, радіо Поділля Центр. Вітаю. У Меджибожі цієї неділі горів очерет. На думку директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олега Погорільця, це становило загрозу виникнення пожежі у заповіднику. Перш ніж продовжити розмову, пропоную переглянути сюжет нашого колеги Михайла Жили. Сталося дійсно, можна сказати, трагедія, тому що кілька разів горіли плавні навколо Меджибожа. Для нас, як директора заповідника, як колектив заповідника, це є небезпека, тому що в повітря піднімаються тисячі таких летючих іскринок, які можуть попасти на дах чи залетіти в піддаще і роздуті бути вітром, і потім загориться дах і зникнуть ті мільйони, які виділяються зараз на реставрацію. За словами директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олега Погорільця, дах частини заповідника, котрий саме реконструюють, покритий рубероїдом. Зараз в нас іде реставрація палацу, і він накритий тимчасовим дахом, який зроблений з легко займаючих матеріалів. І зрозуміло, це сама найбільша небезпека, коли ось ввечері такі прилетить тисяча таких іскринок, і кілька з них може бути роздуті вітром, і буде величезна пожежа. І тоді буде горіти не тільки плавні, а тоді буде горіти фортеця. Очерет навколо фортеці підпалили навмисно. Про це повідомив межибіський селищний голова Михайло Демків. Тоді був сильний вітер. Хтось підпалив берег річки Південний Буг, Бужок, де з'єднається, і там вітрибуховий со сторони Загорба прямо пішла. Вітер дунув, і воно сухе, все це почало горіти. Підпалили, ну, воно дійшло до річки і затухло. МЧСники виїжджали, виїхали, ну, там своє зробили, свою справу, щоб воно не пішло на село. Я їм вдячний за їхню роботу. Протягом минулих вихідних днів до підрозділів головного управління від громадян селища Меджибіж та Меджибіжської об'єднаної громади повідомлень про загоряння сухої рослинності не надходило. Не повідомляли про підпал у Меджибіжі і правоохоронні органи. Про це нам розповіла прес-секретар Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, статистики щодо підпалів сухої трави у поліції не ведеться. За спалення сухої трави та листя можуть притягнути до адміністративної або кримінальної відповідальності. Отже, така історія. З нами сьогодні у студії пані Людмила Казімірова, доцент кафедри екології Хмельницького національного університету, кандидат біологічних наук. Вітання. І Сергій Яцух, начальник відділу пожежної безпеки Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області. Вітаю вас, пане Сергію. Доброго вечора. То надходило до вашої служби повідомлення про це загорання? Як ви прокоментуєте побачене? Ні, дійсно, протягом минулих вихідних по СМТ Меджибіж жодних повідомлень до нашого підрозділу про загорання в природних екосистемах чи очерету не надходило. І наші підрозділи не залучались до ліквідації даної пожежі. Ну, можливо, там з поряд є. Як я розумію, з даного сюжету, можливо, до даної ліквідації даної пожежі залучалось підрозділ місцевої пожежної охорони СМТ Меджибіж. Так. А у них є? В Меджибіжській ОТГ в наявності підрозділ місцевої пожежної охорони, який утримується за рахунок ОТГ. Ну, як ви вважаєте, зайва пильність не зашкодить? Якщо навіть все закінчилося, обійшлося отак от, то пильним треба залишатися завжди. Пані Людмило, от у Меджибіжі горів очерет, і в повітря, як сказали, були викиди якихось речовин. Чи не поясните ви нам, які це речовини, які шкідливі речовини виділяються і яку небезпеку вони становлять? Ну, з даного сюжету Олег Григорович Погорілець говорив про небезпеку, яка може бути, загроза, скоріше, небезпеки, яка може бути для фортеці безпосередньо. Але сталося лихо природної екосистеми. І тут варто говорити про те, що горіли не просто плавні, не просто заплава річок Бугу і Південного, і Бужка, але й горів заказник загальнодержавного значення. Такого статусу у нас в області лише 30 є природоохоронних територій. Це гідрологічний заказник загальнодержавного значення «Башта».
Він простягається на 256 гектарів. І, як розповідали місцеві жителі і спостерігачі, близько кількох десятків гектарів саме цього заказника було спалено. Яка шкода нанесена екосистемі, це оцінити ми зможемо тільки за кілька років, тому що відновлення можливе за різними підрахунками від 5 до 10 років. Але на сьогоднішній день таку шкоду варто розглядати різнопланово. Це від це шкода для тваринного світу, шкода для рослинного світу, шкода безпосередньо для повітря і шкода для людини. Питання, які речовини? Речовин, як зазначали ще дослідники британські минулого століття, класичним прикладом порівняння є сигаретний дим. Саме в димі, яка є у листі, і у сухому листі, і в траві, більше шкідливих речовин 350 разів. Найшкідливішими, звичайно, є. Це не тільки сажа і пил, про які видимі для нас. Чадний газ, який невидимий, який зв'язує гемоглобін і, зрозуміло, спричиняє великі проблеми з органами кровообігу і нестача всіх кисню всіх частин організму. Але й мова йде про канцерогени. Це майбутнє онкозахворювання. Так, пане Сергію, а розкажіть, скільки протягом останнього місяця зафіксовано звернень громадян про те, що горіла трава? Бо ось за повідомленням прес-секретаря Національної поліції у Хмельницькій області Інни Глеги, за статтею 152 Адміністративного кодексу України, а саме порушення правил благоустрою, ну куди відносять спалювання трави, у поліції області з початку року зареєстровано 131 протокол. Але статистики по спалюванню трави у поліції не ведуть. Чи є у вас така статистика, скільки було таких випадків, ну, скажімо, з початку березня? Звичайно, ну, початок березня – це є початок пожежонебезпечного періоду. Він зазвичай от і да, пожежі. Так і розпочинається пожежі в екосистемах. Вже зафіксовано з початку березня 36 випадків пожеж в природних екосистемах. Найбільша їх кількість зафіксована в обласному центрі в місті Хмельницькому, так і в Хмельницькому районі. І також по 3-4 випадки було зафіксовано в Кам'янець-Подільському районі, Шепетівському та Городоцькому районі. А які наслідки цих пожеж? Даними пожежами знищено понад 20 гектар сухої рослинності. Ну, наслідки, звичайно ж, екологічні, але також на дані пожежі залучались наші підрозділи, відповідні ресурси. І за відповідними розрахунками завдано збитку державі на суму понад 2 мільйони гривень. Пані Людмило, от часто горить стриня. Її запалюють, напевно, свідомо. Для чого це роблять? Існує якийсь міф якийсь про те, чи це відповідає дійсності, що це корисно для майбутнього урожаю? Я зрозуміла запитання, тому що це традиційно у нас, на жаль, в країні вважається, що спалювання стерні – це додаткове добриво азотне для і калійне, і інше для майбутнього врожаю. На жаль, це омана і це неправда. Нескінченні і велика мається на увазі кількість досліджень, які проведені на сьогоднішній час, говорить про те, що спалювання як стерні, так і ну, будь-якої рослинності безпосередньо на наших присадибних ділянках, коли створюють вогнища, на цих ділянках урожайність падає однозначно. І пов'язано це з чим? Як не дивно, з отією мікрофлорою, яку ми не бачимо з неозброєним оком. Тобто це ґрунтові бактерії, мікроорганізми і грибки, і які беруть велику участь в процесі безпосередньо ґрунтоутворення, утворення гумусу. Вони допомагають кореневим системам рослин утворювати той же ті самі ж мінеральні добрива, вони забезпечують додаткове живлення, і саме вони створюють оту додаткову вегетативну масу майбутнього врожаю. На жаль, під час великої температури вони гинуть. І для того, щоб назад відтворитися, ну, потрібні роки. У нас був колись на кафедрі екології була дипломна робота кілька років назад, коли ми на безпосередніх дослідах на піджареному ґрунті і на ґрунті звичайному живому природному порівнювали ріст і розвиток рослин. Це була різниця в розвитку і в рості. Тобто
та користь, яка нібито є, вона неспівставна з втратами, до яких призводить саме руйнування оцього мікрофлори поверхневого шару ґрунту. Тут варто зазначити, що згорає органіка. Органіка, яка виходить, яка не тільки забруднює повітря, але вона і зникає з класичного колообігу речовин. Вона мала бути в ґрунті. Природа розумна, вона байливо подумала про свою еволюцію мільйонами років. Логіка має якою? Відмерти органічні речовини, які з часом перетворитися у мінеральні і дати початок росту і розвитку іншим рослинам. Це логіка. Пане Сергію, а як ви реагуєте на такі от спалювання на полях? Ви працюєте з громадами сільськими? Якщо говорити про спалювання на полях приватних домоволодінь, то, звичайно, під час профілактичних відпрацювань житлового сектору ми проводимо роз'яснювальну роботу з громадянами, вручаємо відповідні листівки. До цієї роботи також залучаємо працівників екологічної інспекції та підрозділів Національної поліції, в зв'язку з тим, що в нас відсутні повноваження по притягненню винних осіб до відповідальності. А в даних органів дані повноваження в наявності, як ви вже казали. А принагідно запитаю, на присадибній ділянці, на подвір'ї можна спалювати? В будь-якому випадку забороняється спалювання сухої рослини. Навіть якщо це от моє подвір'я, там цього робити не можна. Дивіться, вже в поточному році дві пожежі виникли на присадибних ділянках, саме від спалювання сухого залишків сухої рослинності, так. І внаслідок недогляду пожежі перейшли на господарчі будівлі, тобто на допоміжні сараї. І в одному випадку 24 березня в селі Лозове Дражнянського району внаслідок неконтрольованого спалювання сміття та рослинних залишків згорів покинутий житловий будинок. А от такі великі простори на полі, є якісь, чи становить це більшу небезпеку, і чи є якась додаткова складність у гасінні такої пожежі? Якщо говорити вже про жнивну кампанію, конкретно так, після жнивні залишки, ну, правилами пожежної безпеки суворо заборонено спалювання. Також сільськогосподарськими підприємствами під час збирання врожаю виставляються на жнивних полях відповідна пристосована для гасіння пожеж техніка, і чергують працівники підрозділів місцевої пожежної охорони і добровільних пожежних дружин. Це стосується підприємств. Ми з своєї сторони проводимо також роз'яснювальну роботу з керівниками та відповідними працівниками, які задіяні до жнивної кампанії. Небезпека, звичайно, велика, тому що якщо горить жнивне поле чи навіть сухар, після жнивні залишки з них неконтрольований вогонь може перейти на сусідні лісові масиви. А, ну і саме страшніше – це пожежі торф'яних залишків. Вже в минулому році було зафіксовано 8 таких випадків. Площа даних пожеж склала, здається, невелика – 8 гектар. Однак складність їх гасіння полягала в тривалому часі їх ліквідації. Наші підрозділи на пожежах торф'яників працюють по 3-4 доби. Людмило, про торфовище. Мені б хотілося ще доповнити, коли мова йде про роз'яснювальну роботу. Напевно, передусім колеги розповідають про небезпеку пожеж, які можуть торкнутися і будівель, і якогось житлового фонду. Але чомусь ми часто забуваємо про те, що той дим, який от можна побачити, який смогом стоїть над селами, особливо восени і навесні, коли закінчуються починаються сільськогосподарські роботи, а вони, чому така ситуація відбувається? Бо велика вологість в повітрі, і водяна пара з оцими шкідливими речовинами змішується і утворюються такі шапки диму над цілими селами. І от ми, особливо це дуже гарно видно, хто їде потягом і вранці, чи ввечері. Це жахлива картина. І знаєте, от коли ці сільські жителі, бо зазвичай це торкається їх, розповідають про те, ми ж харчуємося екологічною їжею, ми живемо на чистому повітрі, чому ми хворіємо? Саме от канцерогенні речовини, які є в димі, там є діоксин, там є майже вся таблиця Менделєєва. Коли ми говоримо про їхню дію,
це дія акумулятивна. Вона не одразу виникає. Вона можна помітити тільки коли дихнути дим. Це чхання, певне сльозоточіння, першіння в горлі. Реакція перша. Перша реакція. Але реакції чадного диму, канцерогенів, можна помітити тільки через кілька років, коли є хвороби печінки, коли є алергічні хвороби, які зараз є бічом нашого суспільства. Питання, звідки вони беруться. Ми самі є причиною виникнення наших хвороб. А коли мова йде про торфовище щодо вашого запитання, ну, зрозуміло, що їх і до них і знову екосистема, тому що це водно-болотні угіддя, це найвища концентрація життя, це найбільша кількість біоти, як рослинної, так і тваринної. Це не дарма є Рамсарська конвенція, яка оберігає такі болотні масиви. Саме там найбільше і водноплавних птахів, і отих мошок, камашок, і червів, яких ми не бачимо, але які є ланцюгами живлення є складовими нашого біорізноманіття. Але до них і потушити важко, тому що під'їхати технікою неможливо. І вони тліють, як правило, в нижніх шарах і створюють величезні клуби диму. От запитання. Я, до речі, неодноразово чула, що кажуть, торфовища загоряються самі. Це можливо? Природні пожежі можливі тільки в тих випадках, коли мова йде про блискавку, що цілком реально і можливо, так. І це може стати причиною. Але переважаюча більшість і статистика говорить про те, що причиною все-таки є людина. Так. Вона це робить свідомо або несвідомо. І от зараз почнуться наші пасхальні і травневі свята, коли ми підемо всі у наші ліси і на наші луки, на шашлики і на певні весняні святкування. Всі забувають про першу безпеку влаштування такого вогнища. Таке вогнище має бути обкопаним для того, щоб вогонь не пішов далі на траву, яка ще не встигла розкластися, бо їй потрібно цілий рік для цього процесу. Тому треба про це пам'ятати і думати не тільки про себе, а про наших братів менших. Ну, спалахує трава і з тих чи інших причин, і на галявинах, і на полях, і біля доріг, біля річок, вздовж залізниць. У Державній екологічній інспекції у Хмельницькій області нам повідомили ось що. 1 березня поточного року державними інспекторами з охорони навколишнього природного середовища Хмельницької області було виявлено факт спалювання осоки в охоронній зоні гідрологічного заказника загальнодержавного значення Маначинський зі сторони села Маначин Волочиського району. З метою локалізації пожежі та попередження подальших загорань про даний факт було повідомлено до головного управління ДСНС Хмельницької області та до головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Це саме те, що ви говорили. Це інший заказник, але також загальнодержавного значення. Так. Ви знаєте про цей випадок? Так, дійсно, один випадок в Волочиському районі був зафіксований. І ви це загасили силами? Так, ми виїжджали на дану пожежу і ліквідували її. Пані Людмило, скільки треба років, можливо, десятиліть, для того, що там, напевно, в таких місцях особливо великі втрати, такі от і рослин, і в тваринному світі. Скільки потрібно часу для відновлення? Ну, класично це зміна природного групування, так звана сукцесія екологічна, має пройти і певне відновлення, не 100%, тому що інколи до первинного стану таке відновлення часто буває взагалі неможливим. Зараз поясню, чому. Від 5 до 10 років. Ну, різні вчені на різних екосистемах, тому що їх порівнювати часто буває складно. Від 5 до 10 років. Але слід пам'ятати про те, що велика кількість природної флори, а часто червонокнижна рідкісна флора, вона найбільш вразлива до такого антропогенного чинника, вона може не повернутися взагалі. Тому що її місце займе бур'яни, які більш стійкіші, які мають кореневище, які будуть рости і захоплювати сонце, воду і поживні речовини першими. Тобто вони витіснять в таких нелогічних, неприродних умовах біоконкуренції. Рідкісні зникаючі і цінні рослини, вони будуть, на жаль, уступати бур'янам.
Пане Сергію, які основні причини займання і чи знаходять винуватців? Основними причинами займання, звичайно, є неупереджене поводження з вогнем невстановлених осіб. І в такому випадку займанців, винуватців даних пожеж, звичайно, не знаходять. Але вже якщо вони знайдені органами Національної поліції, до них можуть застосовувати відповідні статті, як адміністративного кодексу. 77 стаття передбачає штрафні санкції на суму 350 гривень для громадян. І якщо даною пожежею завдано значного матеріального збитку або масова загибель тварин, вже є кримінальна відповідальність до 10 років. У нас є телефонний коментар, де докладніше говорять про відповідальність. Спалювати суху рослинність заборонено відповідно до чинного законодавства. Так, згідно статті 77 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за випалювання стерні, пасовищ, рослинності або її залишків та опалого листя на сільськогосподарських землях, вздовж автомобільних доріг і залізниць, у парках, зелених насадженнях та газонів у населених пунктах передбачено штраф у розмірі від 170 до 340 гривень для громадян і від 850 до 1190 гривень для посадових осіб. Знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, сухих дикоростучих трав, рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення вогнем чи іншим загальнонебезпечним способом карається штрафом від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на срок від 2 до 5 років або позбавленням волі на той самий срок. Ті самі дії, якщо вони спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки, караються позбавленням волі на срок від 5 до 10 років. Ну, насправді, досить суворе покарання. Чи є покарані? В поточному році ще жодного протоколу ще не було. Я не пам'ятаю взагалі, щоб такі були прецеденти. Ну, бачите, ще треба довести. І штрафи замалі. Для фізичних осіб, зазвичай, вони не мої. 170 гривень – це нічого. Ми говорили про неконтрольоване спалювання. А що ж робити? Як контролювати цей процес, пані Людмила? Ну, контролювати, певно, перше – це завдяки, передусім, роз'ясненню громадянам. І дякувати вашій передачі в тому числі. Треба розповідати про те, яку шкоду, і що це не потрібний захід взагалі, і яку шкоду ми можемо завдати собі особисто, а що своїм оточуванням. А що робити травою, листям? Зрібати, компостувати, вивозити. Рослинні рештки перегниють, а в природній екосистемі це закономірний природний процес, потрібний екосистемі. Так працювала вона мільйонами років, тому порушувати цю закономірність нам не варто. А в себе на городах, звичайно, саме в такий спосіб. Компостування – це ідеальний поживний ґрунт для майбутнього врожаю. Ну і, відповідно, повинні ОТГ наші працювати в такий спосіб, щоб забезпечити вивезення і утилізацію. Звичайно. Так. Пане Сергію, ви проводите інформаційну таку роботу? Ну, звичайно, ми під час відпрацювання населених пунктів проводимо роботу щодо цивілізованих методів утилізації як і побутового сміття, так і сухих залишків, як вже було згадано, компостування, вивезення на відповідні, якби, спеціалізовані сміттєзвалища. Ну, однак, знову ж таки, штрафні санкції у нас за це відсутні. Що робити, коли людина стала свідком пожежі? От на галявині, в полі, в лісі, будь-де. Що людині треба робити? Якщо це не масштабне загоряння, ну, буквально 2-3 метри квадратних, і людина бачить, що своїми силами справиться і не загрожує її життю, звичайно, може ліквідувати сама. Якщо людина вже бачить, що пожежа набирає значних масштабів, перша її дія – це зателефонувати 101 для виклику наших підрозділів, чим пошвидше. І в подальшому, якщо це не загрожує її життю, вона бачить, що пожежа не може перекинутися на лісовий масив чи там торфовище, приступає до її гасіння підручними методами. Ну, зазвичай спеціалізованих хлоповок у людей немає, це можуть бути
як і рослинність, дерева, кущі, траву необхідно просто вогонь здувати з неї. Ну, повідомляти. Це перше, що необхідно робити. Так. Так. Сьогодні ми говорили про те, що не варто спалювати сухі залишки трави, листя. Це небезпечно і для здоров'я, і для екології. Наш час в ефірі добігає кінця, але не перемикайтеся. Відразу після теми дня політичне ток-шоу Суспільного «Зворотний відлік». Учасники – кандидати на посаду президента. Яким буде життя з ним? Чи заможний він, чи хазяйновитий? І нарешті, що він приховує? У студії Суспільного чекають на Анатолія Гриценка. З вами ми прощаємося. До побачення. На все добре.